Книжки, презентації, концерти. Літературно-книжкові вихідні почалися. На фестивальному причалі у Дніпрі відкрили другий міжнародний фестиваль «Bookspace». Організатори запрошують на перші презентації, видавці розкладають книжки на стендах, автори вже роздають автографи. Обіцяний концерт драмтеатру із Юрком Іздриком так і не відбудеться, бо автор запізнився на потяг. Проте музична сцена порожньою не буде. Увечері на неї вийде Мар'яна Савка із власним проєктом, а в суботу заграє Сергій Жадан. Великий сюжет і подробиці «Bookspace» чекайте у понеділок на 9-му каналі. Все йде по плану. У Іздрика сталися трошки неприємності з потягами, але ж це «Укрзалізниця», це не поет винен в цьому. У нас залишається повністю Мар'яна Савка своїм колективом, вони приїхали, поселилися, ми їх ввечері чекаємо. Приходьте, тріо Мар'яничі, просто неймовірно атмосферне, я думаю, для вечора над Дніпром це буде щось. І слідом одразу грає Гриша Симончук, це, власне, один зі складових драмтеатру, але він має неймовірно прекрасну свою сольну програму, яка називається «Брат». І я думаю, що обов'язково треба її прийти послухати, бо там просто фантастичні тексти. Завтра «Жадан і собаки», післязавтра наша авторська, кураторська, дніпровська, абсолютно наша локальна місцева, неймовірна хрестоматія. Для дітей вже купила? Там щось конструювати, робити якісь експерименти, щось таке вдома. Я вважаю, що це набагато цікавіше, ніж сидіти в комп'ютері чи в телефоні. Це супер. Для себе зараз шукаю. Наразі буде лекція о 3-й годині про Голокост, яку я хочу послухати. Потім буде Оксана Забужко, яку я обожнюю. Сьогодні ввечері буде Оксана Кись, яку я теж дуже-дуже люблю. То багато для мене цікавого. Це неймовірна подія.